Вчитель року 2019. Протягом 3 днів 21 педагог з усієї Сумщини змагатиметься у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу. Педагоги мають показати свою ерудованість та креатив у номінаціях «Географія», «Захист вітчизни», «Основи здоров'я», «Французька мова» та «Вчитель інклюзивного класу». Які завдання підготували для викладачів, розкаже Анастасія Островкова. Спочатку потрібно було зареєструватися, взяти участь у першому етапі на рівні міста. Там і відкритий урок, і різні випробування були. Далі регіональний тур і фінальний обласний етап. Це одна з учасниць конкурсу «Вчитель року 2019», розповідає, як їй вдалося дійти до фінального регіонального етапу. Адже загалом на розгляд комісії свої матеріали подали більше сотні педагогів. 21 вчитель у нас виходить зараз на фінал. От і 3 дні вони будуть змагатися. В четвер у нас буде, ми будемо підводити підсумки, ми вже побачимо, хто у нас буде переможцем. Перший конкурс влаштували серед вчителів у номінації «Основи здоров'я». Попри хвилювання, учасники стійко тримаються на сцені та відповідають на підступні питання ведучих. Яке місто України є у компоті? У компоті? Так. Сказати. Не підказуйте, будь ласка. Ну що нам входить до компоту? Вода входить, кришеники входять, цукор, ізюм. Ізюм, правильна відповідь. Журі очікує, що протягом 3 днів фінального туру вчителі не здадуть позиції і будуть впевнено доводити свою першість. Ми сподіваємося, що під час цього конкурсу ми знайдемо вчителя, який є найбільш таким активним, найбільш творчим, найбільш обізнаним з точки зору методики викладання. Не тільки вчити, а й вчитись – постійна задача вчителів. Вони, як ніхто, розуміють, що на їх плечах доля розвитку цілої країни. Адже саме педагоги є фундаторами свідомої нації. У мене тітка – вчителька української мови, мама – вчитель біології та хімії, тому мені не ця знайома з самого дитинства. Я знаю, що таке і наскільки важка праця педагогів. І пам'ятаю ці безсонні ночі над розкладами, над зошитами. Обласний департамент освіти і науки і надалі підтримуватиме всеукраїнський конкурс «Вчителю року». В облбюджет планують закласти кошти та включити цей захід у програму «Освіта Сумщини». Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.